Час новин на 9-му каналі, у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова про місцеві події і зараз про сьогоднішні теми. Половина всіх підтверджених випадків інфікування коронавірусом у нашій області – у місті Першотравенськ. Як намагаються локалізувати спалах? По один бік агресор, коронавірус по інший. Інформація з зони ООС за останні дні. Робота блокпостів навколо Дніпра. Поліцейські коментарів не дають, а за яким принципом зупиняють машини – невідомо. Кабмін хоче збільшити відповідальність за підпал сухої трави. Штраф – до 6 тисяч гривень. Кумедна пропаганда. В Індії вулицями міста їздить яскравий коронамобіль. 26 випадків коронавірусу підтвердили у Першотравенську. Це наймолодше місто Дніпропетровщини з населенням у 29 тисяч людей. Я нагадаю, 6 квітня тут виявили 6 хворих. Наступного дня позитивні результати дало тестування ще 15. 9 квітня – 5 нових. Спалах треба негайно локалізувати, тож із 9 ранку 8 квітня в'їзд-виїзд із населеного пункту обмежили. Поліція та лікарі спільно встановлюють коло осіб, які могли контактувати із хворими на COVID-19. Попередньо це близько 600 людей. Робоча версія про джерело розповсюдження коронавірусу – Міжнародний біблійний коледж, який працює у Першотравенську на базі церкви «Нове покоління». 10 лютого там розпочалася міжнародна конференція, що мала тривати до 3 травня. На служіння та зустрічі учасники з Британії, Німеччини, Литви, Латвії, Росії, Польщі та інших країн збиралися до кінця березня. Це дають зрозуміти світлини та відео. До речі, причетні до цього закладу намагаються прибрати з мережі сліди активної роботи конференції під час всеукраїнського карантину. Загалом на біблійну школу збиралося до 600 людей. Станом на 9 квітня половину всіх підтверджених випадків інфікування коронавірусом у нашій області дав саме Першотравенськ. Не дуже приємна ситуація. Чому? Тому що, в общем-то, ситуація в Дніпропетровській області на сьогоднішній день є контролюємою. Мы не видим особых вспышек и пневмоний, но тем не менее мы видим сейчас достаточно интенсивное заражение, инфицирование коронавирусом по Першотравенську. Говорим о том, что сегодня Першотравенськ должен абсолютно переоценить і правильно оцінити взагалі ситуацію. Поліція та медики виявили 556 людей, які перебували на навчанні у біблійній школі та могли контактувати з хворими на коронавірус. Станом на 8 квітня 71 людина підписала інформаційну згоду. Всі вони перебувають на самоізоляції. Це мешканці Тернівки, Петропавлівки та, власне, Першотравенська. Ще 59 першотравенців перевіряють на коронавірус. Ми продовжуємо проводити ПЦР-дослідження тих контактних осіб, які є в місті Першотравенськ. Ця робота буде подовжена. Ми спланували сьогодні знайти нульового постраждалого, який був джерелом збудника інфекції в місті Першотравенськ. У Першотравенську працює спеціальна комісія. У центральній міській лікарні створили госпітальну базу. Ми відпрацювали, ми розуміємо, що госпітальна база має бути як можна ближче к очагу. Потому что возить больных с пневмонией по всей области и смысла никакого нет. И качественная помощь может, она становится более ценной и более качественной, если она оказывается своевременно. Поэтому мы говорим сейчас прежде всего о том, что Першотравенська больниця, як госпітальна база, готова оказати допомогу швидко. Ми убедились в тому, що в больниці, яка сьогодні вона вже визначена як опорна і вона готова к прийому пацієнтів, медперсонал обеспечен сьогодні, ми в тому числі привезли частину цього, обеспечен защитними средствами, средствами індивідуальної защити, поліція теж. І ми совместно з службою МЧС і поліції обеспечили те, щоб карантинні мероприятия проводились. Найтяжчими пацієнтами за необхідності будуть займатися в обласній лікарні імені Мечникова. Якщо буде така необхідність, приказом руководителя здравоохранения області, вони будуть госпіталізовані в лікарню Мечникова, і ми окажемо допомогу кожному людину, який сьогодні нуждається.
В'їзд-виїзд з міста обмежили з 8 квітня, а працівники ДСНС почали обробляти вулиці міста та інші соціально важливі об'єкти. Ми здійснили санітарну обробку всіх вулиць міста Першотравенська, а також були оброблені під'їзди житлових будинків, дитячі майданчики, територія міського ринку, автовокзал та інші соціально важливі об'єкти. Загалом ми викрили близько 30 тонн рідини. Директор департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації нагадує про найкращий спосіб запобігти розповсюдженню коронавірусу. В общем-то, лучшим на сьогоднішній день средством збежати інфіцирування є самоізоляція. 5-7 смертей на добу. Така наразі статистика у нашій країні. Одужали 45 людей, інфіковані майже 1900, і цифра постійно міняється. На Дніпропетровщині летальних випадків не фіксували. Станом на 9 квітня хворобу виявили у 48 мешканців. 224 нових інфікованих, з них 8 діти. Про таку добову статистику в Україні повідомляє Кабінет міністрів. Серед виявлених хворих переважають жінки – 54%. Особи від 30 років складає 82%. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків повідомлено з Києва, Чернівецької області, Львівської області та Кіровоградської області. На апарати штучної вентиляції легенів наразі перебуває 38 хворих. Дослідження на коронавірус нині проводять 39 лабораторій країни. На Дніпропетровщині зафіксували 48 випадків зараження. Результатів дослідження чекають іще 9 людей. Смертей у регіоні поки що немає, а переможців недуги досі 4. Тим часом поліція нагадує, в Україні заборонені усі масові заходи, зокрема і релігійні. Наближається свято Вербної неділі та Великодня. Всі благослужіння будуть проводитись без участі прихожан. Біля храмів та соборів під час релігійних свят будуть патрулювати наряди поліції. Та у разі встановлення правопорушень притягати винних до адміністративної відповідальності. Нагадую, що штраф складає від 17 до 34 тисяч гривень. Звертаємо увагу, що продаж гілок верби на вулицях міста заборонено. Для боротьби з вірусом Дніпропетровська лікарня імені Мечникова підготувала 180 функціональних ліжок. Вона прийматиме найтяжчих пацієнтів, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Для цього виділили окремі корпуси – терапевтичний, хірургічний та пологовий. Останні підготували для вагітних з COVID-19. Там є 70 ліжок для пацієнток, 6 маніпуляційних кімнат для матусь і стільки ж для немовлят. Крім того, на території лікарні встановили намет для первинного огляду інфікованих. У Дніпрі по медичну допомогу за добу звернулося 238 людей. Вони мали симптоми ГРВІ та грипу. Нових інфікованих коронавірусом у місті не виявили. Станом на зараз маємо ті ж 13 підтверджених випадків коронавірусної інфекції по місту. Троє з них уже одужали, 10 на лікуванні. 11 людей очікують результати свого обстеження. Мешканців, які схильні до весняної алергії, медики просять не панікувати. Таким людям радять розробити тактику поведінки на час епідемії. З цим допоможуть сімейні лікарі. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу. Інформація із зони ООС. Із початку тижня збройні формування Російської Федерації 28 разів порушили режим припинення вогню. Лише за ранок 9 квітня окупаційні війська двічі відкрили вогонь по позиціях об'єднаних сил – біля Красногорівки та Новомихайлівки. Поранений один військовослужбовець, втрат серед наших захисників немає. Як і випадків захворювання на COVID-19, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Щоб попередити поширення коронавірусної інфекції, стан здоров'я військових постійно перевіряють. Нещодавно в зону ООС надійшли понад 2000 швидких тестів, 50 інфрачервоних безконтактних термометрів і 40 тисяч медичних масок. Також у 4 військових мобільних госпіталях розгорнули ізолятори на 250 ліжок, а при військових частинах – на 2000 місць. Окрім цього, у розпорядженні військових медиків є 45 апаратів штучної вентиляції легень. Поки пандемія у розпалі, військовослужбовці закликають українців не виходити зайвий раз із дому і записали тематичне відео.
залишайтеся вдома. Ми прикриємо. Залишайтеся вдома. Залишайтеся вдома. Залишайтеся вдома. Залишайтеся вдома, а ми прикриємо. Другий день посиленої роботи блокпостів навколо Дніпра після відповідного рішення міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. 8 квітня наша знімальна група побувала на межі з містом Підгородні. Там перевіряли документи та міряли температуру тіла. Зупиняли машини, які мали не дніпровську реєстрацію. Працювали активно і бездоганно. На сьогодні показові виступи, вочевидь, закінчилися. На блокпості, що на Запорізькому шосе, журналісти взагалі не побачили, що поліція зупиняла та перевіряла автівки. На Солонянському пості машини зупиняють вибірково, а за яким принципом – не пояснюють. Блокпост на Запорізькому шосе – 9 ранку. На в'їзді стоять знаки, що обмежують швидкість руху, а вздовж шосе – сигнальна смуга. Вона дещо звужує дорогу. Машини їдуть, поліцейські не реагують. Спілкуватися з нами правоохоронці відмовляються. Кажуть, усі запитання до керівництва. Всі коментарі журналістам в управлінні. Вам сказали не коментувати? Да. Представник ДСНС на блокпості пояснює, чекають медиків, бо без них зупиняти машини не можуть. Стоять, в случае чого, продезінфіцировати машину. Все. Чекаємо медиків. А без медиків не зупиняють? Ні. Далі ми вирушили до Солонянського блокпосту. Тут чергують поліцейські, нацгвардійці, лікарка, є карети швидкої та навіть бронеавтомобіль «Козак». Машини зупиняють, але за яким принципом – невідомо. Поліція та нацгвардійці не коментують, посилаються на інструкції керівництва. Запретило вище командування всі звернення до Центрального територіального управління. Вам не можна розповісти трохи про його? Ні. Сказали вище командування? Ці питання до нього. Григорій їхав із Солоного до села Василівка скутером. На посту зупинили, але температуру не вимірювали. Ну, просто те саме, поінтересувалися. Нігде ли я не попадав, нічого. Ну, в смислі, випивши не був. Ага. Так що... Все... Та ну, откуда? Я не їжу раз в году. І то, як говориться, в селі, де-то проїхав. Лікарка Солонянської лікарні, яка чергує на блокпості, каже, вдень може перевірити температуру тіла майже в сотні людей, що їх зупиняє поліція. Ну, ви знаєте, таких випадків не було, щоб висока температура була вища 39. Ну, 37 були. Вони повинні приїжджати додому, спілкуватися зі своїм лікарем участковим, і лікар повинен або сам рішати, куди їх, чи направити на лікування в стаціонар, чи може поки на дому наблюдати. Температуру ми вимірюємо термометром. Якщо холодна погода, то він дає похибку, а якщо тепла погода, то він показує точно. Представник надзвичайників також на посту. Каже, готовий дезінфікувати машини, але необхідності досі не було. Коли вже швидка допомога забирає до лікарні, де його будуть лікувати, чи якщо він від'їжджає на карантин, але залишається автомобіль, на якому він рухався. І тоді вже проводжу обробку автомобіля. Автомобіль має вистоятися 30-40 хвилин для дезінфекції, що, і потім уже чи родичі, чи хто може ту машину забирати. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Субсидії в умовах карантину залишаються. 25 березня Кабінет міністрів видав постанову, в якій закріплено право громадян на фінансову допомогу для сплати комунальних послуг. Відтак, відмовити вам у розгляді заяви на субсидію не мають права. Як і раніше, вона має бути у письмовому вигляді із відповідними документами, паспортом і довідкою про доходи. Також оформити субсидію можна онлайн на сайті Міністерства соціальної політики. Строки розгляду заяв не скоротили.
Розмір фінансової допомоги теж залишився без змін. Однак є певні оновлення в її отриманні. Субсидію можуть отримувати у період карантину ті особи, які були звільнені за частиною 1 статті 40 Кодексу законів про працю України, тобто ті, яких звільнили не за власним бажанням. Наприклад, це було скорочення, однак при умові, якщо вони стали на біржу. Також цією постановою окремо регулюється те, що особи, які звернулися за субсидією вперше, повинні отримувати її і автоматично, і другий раз, без подання відповідної заяви повторно. Тобто вона автоматично пролонгується. Кабінет міністрів України пропонує підвищити штрафи за спалювання сухої рослинності до 6 тисяч гривень. Крім цього, у певних випадках запровадити кримінальну відповідальність. Відповідний законопроект уряд передав на розгляд профільних комітетів і Верховної Ради. Тим часом на Дніпропетровщині з початку року вже зафіксували майже 1500 пожеж в екосистемах. Переважно горять суха трава, очерети, стихійні сміттєзвалища. Щодня рятувальники гасять до 60 таких пожеж. Причина майже скрізь одна – людська недбалість. На час карантину збільшилася кількість підпалів біля дачних ділянок. Інколи люди кажуть, а нам цікаво було, як воно горить. І такі випадки бувають. Ми впевнені в тому, що відповідальність на сьогодні до такого рівня мала, що вона взагалі нікого не лякає. Надіємося, що депутати до цього питання повернуться і приймуть це рішення, тому що з одного боку це відволікання сил, це матеріальні збитки, з іншого боку це наноситься непоправимий урон природі, екосистемам, тим звірам, птахам, які знаходяться в цей час в полі. І на продовження теми після випуску новин дивіться в ефірі актуальне інтерв'ю. Мій гість – еколог Олексій Ангурець. Дочекайтеся. До експлуатації готують нову ділянку Решетилівської траси. Магістраль є найкоротшим шляхом із Дніпра до Києва. Шосе H31 йде в об'їзд населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. Нова ділянка автобану протяжністю 19 кілометрів. Відкривати для транспорту її будуть поступово. Спочатку відкриють перші 11 кілометрів, згодом решту. Загальна протяжність траси на території Дніпропетровщини – 57 кілометрів. Автобан почали будувати у 2017-му. На меті у чиновників – завершити роботи цьогоріч. Гарантія дорожніх робіт – 10 років. Участки вводяться поетапно. На сьогоднішній день від нуля ми починаємо, і в ближайше час ми введемо до 11 кілометра. І далі, по зв'язку з улучшенням погодних умов, будуть закінчуватися роботи і будуть вводитися далі участки, до 19-го точно. На сьогоднішній день виконуються роботи з завершаючого етапу будівництва. Це влаштування верхнього шару покриття, в основному це обстановка та облаштування дороги, монтаж бар'єрного огородження, нанесення дорожньої розмітки та влаштування електроосвітлення. Індійці – все-таки унікальна нація. В усьому вміють знайти яскраві фарби і позитив. Навіть загрозу епідемії зуміли втілити у кумедній формі. Скоро на вулиці міста Хайдарабад випустять помітний автомобіль у формі величезного коронавірусу. Він поки що проходить перевірки і чекає дозволу міської влади. За допомогою цієї конструкції будуть нагадувати про необхідність залишатися вдома. Автор винаходу впевнений, що його конструкція буде відлякувати індусів, і це допоможе більше людей втримати в самоізоляції 3 тижні. Індія оголосила карантин поки що на цей термін. Кримінальне провадження відкрили за фактом порушення санітарних правил у біблейській школі.
Поліція Першотравенська 8 квітня провела обшук. Він був санкціонований судом. Із приміщення школи вилучили речові докази. Відеореєстратор зовнішнього спостереження, журнали відвідування, два системні блоки, вінчестери, флеш-носії, карти пам'яті та документацію. Порушникам загрожує штраф або ж позбавлення волі строком до 3 років. І на цьому матеріали випуску вичерпані. На продовження послухайте про погоду, а далі в актуальному інтерв'ю поговоримо із екологом. Зокрема, і про те, чи насправді карантин так добре впливає на екологію, як пишуть забагато ЗМІ. Залишайтеся, до зустрічі!